Людина, яка ходить в магазин, бачить ціни, чи в аптеці, чи на базарі, чи в магазині, що реально той продуктовий набор, який формується для прожиткового мінімуму, його реальна вартість удвічі більша, ніж передбачено там цими виплатами від Міністерства соцполітики. Оце, до речі, Міністерство соцполітики, яке очолює ця пані, недавно хотіла, прийняли рішення ось у березні місяці, щоб з 1 вересня всіх пенсіонерів перевести на банківські карточки. Розумієте, що роблять? Мозгів немає, взагалі пусто. Я вам зараз скажу секрет. Мені позвонив дуже схвильований Михальчишин Юрій. Сказав, що його бабця чи якась там родичка, просто їй 90 років, вона просто в неї жах, як це буде, тому що і в селі всі просто знервовані цією подією. Тому що люди не знають, як вони будуть користуватися. Немає ніяких банкоматів поблизу. Так? Нічого немає. Як що робити з цими картками? Абсолютно правильно. Так я ж вам говорю, кончені отморозки. Коли вони приймають такі рішення, ну мозгів немає. Поплавилися там від влади, від беззаконня, від вседозволеності. Ну як ви можете 13 мільйонів пенсіонерів, які не знають, як в той банкомат вставити карточку? 4 банкомати на 1000 людей в Україні. Хто із села доїде до того банкомата? Як ви можете людей заставляти переводити на банкомат для того, щоб вони лишні ці банкам платили податки по 30, по 40 гривень, по 3, по 4 гривні за кожну операцію? Це просто працюють в інтересах банків. І за счет пенсіонерів, за счет їх пенсій граблять цих людей. Або дивіться, зараз Мінсоцполітики, вони ініціювали, а уряд прийняв, зміна порядка нарахування субсидій. Тепер людина, яка має 52 тисячі гривень заощаджень, не має права на субсидію. Тобто бабуся, дідусь, чи вдвох разом, все життя збирали собі на чорний день, на смерть відкладували. Тепер за те, що в них є ці гроші, які вони копили все життя, у них заберуть субсидію. Виявляється, що вони багаті, і вони вже можуть платити комуналку без субсидій. Скажіть мені, це хіба не знущання над людьми? Хорошо, людина там заощадила за все життя 52 тисячі гривень на похорони. Тепер щоб отримати субсидію, вона що, повинна потратити ці гроші? А за які гроші потім поховають цю людину? Скільки гроб стоїть? Скільки похоронні стоять? Скільки стол накрить, від, як кажуть, відзначити пам'ять людини? Скільки все це стоїть? Все це не дешево, я вам точно кажу. Да, я вам говорю, померти зараз дорожче, ніж жити, на превеликий жаль. І тому брати сьогодні стариків, доводити до інфарктів, до інсультів оціми лякавками, що у кого 50 тисяч гривень, у того заберуть субсидію, це для чого? Щоб менше пенсіонерів, щоб повмирали, щоб їх менше було на ці субсидії. Реально вартість комунальних послуг виросла, а суми субсидій зменшилися. Тому що все придумують, нові порядки встановлюють, щоб не платити субсидію. Ми вимагаємо, як опозиція, радикальна партія, щоб уряд і парламент прийняли рішення, щоб 10% доходу платили за комуналку. Все, що вище субсидія. І немає значення, зібрала людина собі 50 тисяч чи ні. Понятно, що коли там тисячі метрів жити, коли розкошує, коли на курорти кожен рік їздить. Це ж можна прописати в законі. Ні, так це передбачено, це можна дуже легко перевірити. Сьогодні всі ці бази прикордонної служби, податкової, митної, соціальної, вони всі між собою об'єднані. У комп'ютер зайшов, кнопочку натиснув, і по будь-якій людині можна зібрати інформацію. Якщо, наприклад, людина, яка претендує на субсидію, у цьому році купила ділянку, чи купила нову машину, чи поїхала відпочивати, зрозуміло, в неї є можливості для того, щоб заплатити за комуналку. Але коли людина нічого не купує, нікуди не їздить, живе, виживає і має невеличкі заощадження на чорний день, на похорони, на смерть і так далі, хто має моральне, взагалі моральне право претендувати залізти до цієї людини в кишеню, забрати ті 50 тисяч гривень? Що таке 50 тисяч гривень? Це менше 2 тисяч доларів. І ви вважаєте, що це люди-мільйонери з 2000 доларів на чорний день? Згодна, згодна. Це чистий грабіж. Тому я вимагаю від Шмигаля не ліс-кругляк вивозити без будь-якого контролю і скасовувати мій закон, а зробити так, щоб кожна українська сім'я платила за комуналку не більше 10% доходу, а всі інші получали субсидії.